Вільні читання, заходи в метро – усе це є лише у нашому місті, у Дніпрі. А організував усі ці заходи Олександр Шакіров. Сьогодні він у нашій студії. Поет і організатор мистецьких заходів. Саша, я тобі дуже вдячна, що ти прийшов до нас і розкажеш, що ж відбувалося нещодавно. І так Дніпро ще досі шумить і говорить про те, що… Я в метро був ведучий, а не організатор. Ні, я знаю, але я про те, що ти організовуєш мистецькі, поетичні заходи, там люди знають, що можна лише у Дніпрі зробити саме те, що вони не можуть зробити ніде більше в Україні. Ось розкажи, будь ласка, про це все, що тобі вдалося зробити за увесь час і наскільки ти залишився задоволений, і як просувається зараз ота твоя організація, якою ти, так би мовити, опікуєшся увесь цей час? Почнемо з метро. Як звучить Україна в межах цього проєкту? У нас в Дніпрі відбувся пілотний, так би мовити, випуск культурних ініціатив. Команда програми «Як звучить Україна» при підтримці USAID знайомить містян і гостей міста з класними культурними ініціативами. І в межах проєкту я спочатку був сам випуск потрапив. Там дуже сподобались мої поезії, їх вставили як перебивки між сюжетами і запросили бути ведучим. От в повний карт-бланш мені дали. Читай поезії, будь собою, перебивай, якщо потрібно. Зазвичай мене за це соромлять, а тут дозволили, кажуть. А чому тебе соромлять, Саша? Що ти такого можеш сказати? Ні, ну що перебуває там, на себе багато уваги звертає, і так, ти всюди, ай-яй-яй. Ну, а так, кажу, а зараз? Так, ти вже себе відчув кажу, собою? Це моя робота зараз. Я цим заробляю на життя. І було б дивно, якби будівельник не будував, банкір не банкував. І друга була, я представляв свою культурну ініціативу «Вільні читання поезії», що проходять у нас в Дніпрі третій сезон. І на третій сезон ми якраз переїхали під дуб на Майдан, біля історичного музею, біля музею АТО. Вже відбулось в березні відкриття сезону. Було набагато більше людей, ніж зазвичай у мистецькому провулку. Зараз спеціально, ексклюзивно ви побачите першими афішу сезону і анонсую поета квітня Майка Йогансена. Як ви знаєте, кожну афішу я ілюструю художниками, сучасними художниками України. І третій сезон не виключення. І я взяв для ілюстрацій художників, переможців дуже крутого нашого українського конкурсу молодих художників України, абревіатура МУХІ. І на мій превеликий жаль, я не знав багато, що відбувається. Наприклад, наш дніпрянин Данило Галкін був переможцем цього конкурсу у 2012 році. Я знав, що він переміг, але не цікавився самою інституцією, інституціональною підтримкою цього конкурсу, як він відбувався, почав гуглити, готуватись до цього проєкту. І тут я стикаюся з великими перепонами в нашому українському інфопросторі. У нас багато немає інформації. Почути, знайти про того чи іншого художника дуже вкрай важко. І навіть неповна інформація є в українській Вікіпедії. І проілюструвавши перший сезон відкриття поезії в березні, ми завжди анонсуємо на день народження Кобзаря, анонсуємо початок сезону. І я взяв першого, хто був переможцем, зазначений в Вікіпедії. А виявилось, що це не так, що якраз проілюстрована
Зоя Орлова, її роботи, ось ці вони якраз і були першими. Я це дізнався, бо почав гуглити, виявилось, що за допомогою Українського культурного фонду була видана велика книга про цей конкурс. Я її замовив собі, купив, прочитав з великим задоволенням. У нас неймовірно потужний, цікавий мистецький процес відбувається, і я з впевненістю можу сказати, що він не поступається загальносвітовому. А іноді ми, от, наприклад, в тому самому поетичному русі процесі ми взагалі можемо претендувати на першість, але 100% біда в тім, що наші самі про це не знають, у нас якісь упереджене ставлення до самої поезії, що це якесь аутсайдерське медіа, що, а я кажу, ну, на хвилинку, всі центральні вулиці у всіх містах світу названі на честь поетів. Це завжди вони були рушіями мистецького прогресу, процесу і були на передовій сучасного мистецтва. Безліч можу наводити прикладів багато-багато-багато. І це побачили за кордоном, сказали, нічого собі, ви круті, дозволили, провели. І в мене запитують, кажуть, ну, у вас ж так класно, певно ж вас тут же всі підтримують, ці ж постійно розповідають. От і що мені розповідає? Та, ти бачиш, Саша, виходить, що ну, таке трошки непорозуміння, так? А ти зіштовхнувся з тим, що є таке невеличке непорозуміння того, що ти робиш і от як ти це організовуєш. І, ну, і, так, є прихильників багато. Повністю незалежна ініціатива. Я роблю це на власному ентузіазмі, на власному ресурсі. Поки є можливість, я хочу поділитися своїм досвідом і привчити людей ще не тільки цікавитись інформацією, а ще й додатково її гуглити, бо в нас от повністю всі інструменти для того є. І просто взяти, наприклад, всі афіші минулих сезонів, ми можемо дізнатись про класних поетів. Тим паче, другий сезон у нас був українські поети-класики. Здається, ми в тебе тут з Сашою Єсінним приходили, розповідали. Ти, до речі, дякую, що запрошуєш. Єдина зі всього. Саша, ну ти знаєш, це добре, тому що є зараз можливість у людей приходити, і це ж ми таким чином будемо відшуковувати і збирати справжніх поетів, справжніх митців, тих людей, про яких ніхто ще раніше не знав. А тут вони з'являються, вони можуть дозволити собі отак посеред вулиці, серед натовпу прочитати свої твори. От скажи, будь ласка, це викликає от якесь, не знаю, там захоплення в інших людей, в яких немає такого? От кияни, наприклад, вони ж дивляться, у них такого немає. А ти от це зробив. І, при приїзді були в нас що, кияни, і вони от і підтверджують, є схожі проекти. Але саме такого формату, як у нас в Дніпрі відбувається, я, звісно, це не моє ноу-хау влаштовувати в центральних, на прохідних місцях, на центральних площах вільні читання поезій. Це з самого початку поетичного процесу, ще з давньої Греції, це все відбувалось. Але сам от такий формат, він має ну, драбина була у них. Та, звісно, вони ж вигадали. Всі, там, всі на драбину виходили. Ну, драбина – це невід'ємна частина. Це ж ну, прикол, це частина міфології поета. Треба стати на ослінчик, прочитати віршик, щоб на тебе всі бачили. Я це вміло використовую, а драбина – це мені от подобається, що робив Джон Кейдж. Це тут таке мистецьке угруповання, я його називаю TCF Luxus. Вони якраз у своїх постановках виносили драбини, виходили поети, видирались на ті драбини, читали свої поезії. Там в Йоко Оно, от як Безкіня, в неї був така інсталяція, стояла драбина, треба було на неї видертись, там на стелі була невеличка поезія, чи от якийсь меседж, треба було взяти збільшуване скло, подивитись крізь нього, прикласти якісь зусилля для пошуку інформації, а тут, певно, розбещена наш
час публіка, тим, що є багато всього, і в кінці кінців, що не бачить нічого. Саш, скажи, які з'явилися в тебе останнім часом поезії? Що ти написав цікавого? Чи в метро, можливо, читав щось своє? То класне запитання. Зараз я тільки ще закінчу, бо відвлікся на історію мистецтва, а якраз відкриття сезону на новому місці біля пам'ятнику, біля музею АТО. Були читання під дубом, до речі, кожна остання неділя місяця, і от там були військові, гуляли, вони поруч зупинились, послухали нас, потім окремо підійшов до мене, дуже подякував, що він може почути українську поезію, таку цікаву, класну, молоду, різноманітну. У нас же прикол в тім, що у нас постійна динаміка, кожен поет має змогу прочитати два свої або не свої вірші, і після того наступний, там друге, третє коло робимо, і це навіть хтось, для когось це перший досвід, хтось професійно більш займається і може художньо прочитати поезії свої. І він підійшов, навіть подарував, я потім передарував одному поету з читань такий кулон зі збитого шахеда. Угу. Він їх наробив і вирішив таким чином нас підтримати, що було. Запитав, що де. Я кажу, вся інформація з'являється от зараз і на всіх ресурсах історичного музею. І афіші, ви перші, до речі, побачили, знову підкреслюю це. І в мене на телеграм-каналі «Постфутуризм» все розповідаю, знайомлю не тільки з мистецьким процесом нашого міста і України загалом, а і загальносвітовим процесом. Бо в чому от сенс насправді цих читань, щоб молоді поети, вони приходили, бачили, як відбувається, що хто в кого є, і бачили для себе, ого, а що, так можна було, а можна і так, а можна і так. І це обмін досвідом. І я впевнений, що у майбутньому до нас загальноукраїнські світові, ну це можливо, і так. Всі будуть проходити повз, приходити, той самий Жадан, Коробчук, Якимчук, і прочитуть свої поезії. Це в мене така от невеличка мрія. Саш, а скажи, ось рівень зріс з того першого сезону і до сьогодні? Сам рівень читань, рівень митців? Рівень зацікавленості зріс. Угу. Тому то й справа, що я повністю спокійний за наше покоління прийдешнє молодих митців. Вони суперталановиті, суперпотужні, їм треба давати можливість, про них треба розповідати. І саме тому ми по результатам першого сезону, я розпочав давнішню свою мрію, такий закритий клуб читань поезії «Спалах Руфтоп Поетрі Клаб», де поруч з визнаними поетами слова, котрих я хочу сам послухати, запрошую там виступити. Гроші, котрі ми там збираємо, йдуть на гонорар поету і на допомогу ЗСУ. Ну, вільні читання, вони на той вільні, там все безкоштовно, і завжди закликаємо донатити на свої перевірені збори. Там. Угу. Збираємо тільки в кінці сезону. Така традиція вже, ми тяглість, у нас такі традиції відбуваються. І от з самого початку я влаштував, відкрився сезон з кращих поеток, котрі були по результатам першого сезону, і я жодної секунди не пожалкував, слухав би і слухав, ну, реально. Саш, так може ти свої все ж прочитаєш нові, що в тебе є? Нове, там? Нове, прямо так, буквально звичайно, вчора звичайно. Приїхали. Вчора написав? У нас же, у нас же якраз Дніпро Артстейдж,
відкривається. Яна, здається, в тебе тут теж про це розповідала. Подію, приїхали класні поети з Хмельницького та Києва. Туди виступають, я їх зустрів. І вони були перші, котрі почули ці поезії. «Щастя не існування. Вільні муляри наче сновигають у своїх метафорах. Розігрують біблійний сюжет. У нас на очах легка реальність формується, мутуючи несвідомо, під натиском колективних сутностей робить і робить, транслює відтінки настроїв. Все залежить від тебе. Чи розчлінує Левіафан сам себе?» Ого. Саша, ну, знаєш, твої такі цікаві з глибоким змістом поезії вже давно звикли вже люди слухати, так? І... А я завжди дивую, я іноді різні можу викатати величезний текст про подорожі в просторі часі між галактиками за допомогою поезії. Коротше, приколи. Це повинно бути цікаво, незвично. В цьому і полягає суть і мета сучасної поезії. Я тобі дуже дякую, Саша. Олександр Шакіров сьогодні був такий поет у нас, організатор мистецьких заходів. Це людина, яка знаходить нових поетів і намагається показати їхні кращі сторони. Я сподіваюся, що буде більше людей, які будуть заохочуватися тим, що відбувається у Дніпрі. Щоб Дніпро став поетичної столиці України. Зараз Харків – поетична столиця України. Там, от, до речі, той самий Жадан. Приходять в місцевий літмузей, і там теж вони, правда, на День поезії ставлять драбину, читають і підтримують. І так само і я всіх наших видатних поетів міста запрошую приходити, читати, ділитись досвідом. Це суперважливо. Дякую тобі. Дякую, що запросила. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.